нагадаю, як завжди о цій порі програма «Військова рада». Залишайтеся з нами найближчі півгодини і ви дізнаєтесь, яким був для українського війська тиждень, що минає. Мирний план президента України почав діяти. Петро Порошенко готовий до гнучких рішень щодо Донецької та Луганської областей. Одне з питань його плану – мовне. Президент гарантує свободу спілкування будь-якою мовою на території Донбасу. Гарантуємо використання будь-яких мов на цій території і захист культурних традицій, амністію. Все це входить у мирний план. У звільнених від терористів містах життя відновлюється. З початком нового навчального року діти зайняли свої місця за шкільними партами. Місцеві мешканці потрохи відбудовують зруйновані оселі. А про так звані жорстокі мовні репресії, через які, власне, розпочалися протистояння на Донбасі, взагалі ніхто не чув. 11-класниця Анастасія все своє життя провела у Слов'янську. Дівчинка вчилась у школі, вільний час проводила з друзями, а головне не знала, що таке війна. З приходом у місто бойовиків зрозуміла, часи змінилися. Можу сказати точно, що коли українська армія сюди не зайшла, російські ополченці, ДНР, непонятно, хто тут взагалі був, вони не дозволяли розмовляти на українському язикі. У мене є друг, який проходив і просто разговаривал на украинском языке, его остановили и сказали, что если он еще скажет несколько слов, то ему прострелят колени. Ну и много таких случаев было, но пока никто ничего в школе такого не слышал, поэтому мы, как украинские дети, будем изучать свой родной язык. Мовне питання – це чи не основна причина, через яку в Україні розпочались екстремізм та тероризм. На нашу територію незаконно вдерлись російські війська, нібито захищати російськомовних громадян від пресингу з боку влади та україномовного населення. Вони розповсюджували чутки, що народ Донбасу принижували, а декого й вбивали. Сьогодні для багатьох мешканців Донеччини та Луганщини стає зрозуміло, що вони стали заручниками ситуації, коли у звільнених від так званих ополченців містах відновилось нормальне життя, школярі вільно розмовляють тією мовою, яка їм до вподоби. Знаю, у нас такого нету. Ми як і вчилися з двома язиками, так і вчимося. У нас як-то нет особливостей. Як був український язик, так і є русский. У нас нет різних власті по цьому поводу. Ми як привикли, так і займаємося. Учителі у нас ведуть, виходить, уроки на русском язикі, ну, якщо завдання, то на українському язикі. В одній із шкіл Слов'янська з 1 вересня повністю відновився навчальний процес. Звісно, не без допомоги українських військових. Діти продовжують навчатись. І в стінах закладу, як і раніше, лунає не лише українська. Значення російського язика в школах не заборонено. Кількість часів, які були відведені на вивчення російського язика і літератури в минулому році, зберіглися в цьому році. Проблем тут ніяких немає. Відновлення інфраструктури, житлових зон, адмінбудівель, шкіл у визволених містах є чи не головною складовою мирного плану, запропонованого президентом України. Освіті приділяється особливе значення, адже вона, на думку Петра Порошенка, повинна стати європейського зразка. Підписаний закон про освіту. Я вважаю, що це є надзвичайно важливий закон, який переводить нашу освіту, яка має дуже добрі традиції, але величезні проблеми, з радянської моделі до європейської моделі. Свого часу я долучився до розробки цього закону. І незважаючи на шалений опір, який сьогодні чинився щодо прийняття цього закону, я хочу привітати всіх освітян, хочу привітати всіх, хто буде мати можливість навчатися, що закон, який дає величезну широку автономію вищим навчальним закладам, одночасно підвищуючи їх відповідальність за якість освіти, сьогодні вступить в дію. І це є також, на мою думку, надзвичайно важливо. Здорова та освічена молодь – запорука потужної держави. Тому вихованню дітей в нашій країні приділяється велика увага. 11-ті міжнародні військові навчання «Сібриз-2014» завершено. Вони тривали лише два дні. Чи вдалося військовим морякам в такі стислі терміни виконати усі бойові завдання, дізнавалися наші кореспонденти. Масштабні міжнародні навчання «Сібриз-2014», які проходили у Чорному морі неподалік Одеси, завершено. 9 країн-учасниць – це 2 тисячі військових та 12 кораблів. Україну представляли всі судна, які вдалося вивезти із окупованого Криму. Участь брав і флагман ВМС «Фрегат Гетьман Сагайдачний». Цьогорічні навчання стали найкоротшими за всю історію «Сібризу». Змінився і формат. Не було жодних офіційних зустрічей на суходолі, лише тренування в морі.
Не дивлячись на особливість цього року, коли Україна веде війну з Російською Федерацією за цілісність і незалежність, ми дуже вдячні, що партнери наші відгукнулися, ми проводимо це навчання. Воно має ту ж спрямованість, але більш високу інтенсивність. Тому я щиро вірю, що всі завдання, які поставлені, будуть виконані. Надання допомоги кораблю, що зазнав аварії – одне із головних завдань навчань. Український санітарний катер «Сокаль» отримав сигнал тривоги та вирушив на пошук потерпілих. Взаємодіючи з літаком Ан-26, морські санітари швидко дісталися місця катастрофи. Всіх людей врятували та надали першу медичну допомогу. Далі дії особового складу оцінено на оцінку добре, екіпаж працював злагоджено. Своєчасно виявили об'єкт, який плаває на воді, відпрацювали сигнали, зробили відповідні доповіді. І за допомогою морської рятувальної платформи особовий склад було врятовано та піднято на борт в найкоротший термін. Зважаючи на ситуацію в нашій країні, можна було б очікувати непередбачуваних моментів. Так і сталося. Без провокацій не обійшлося. Російські літаки кружляли над канадським фрегатом «Торонто», а неподалік зони проведення навчань було помічено розвідувальне судно «Приазов'я» Чорноморського флоту Російської Федерації. Канадці заявили, що це є порушенням кордонів і у разі виникнення подібної ситуації застосують зброю. Таким чином Росія ще раз продемонструвала всьому світу, що не збирається виконувати міжнародні правила. Збройні сили – найбільша силова структура, яка діє в зоні АТО. Та забезпечення української армії все ще потребує значного поліпшення. Волонтери та небайдужі люди власним коштом купують воякам все необхідне. Але основним джерелом забезпечення повинна залишатись держава. Як збираються вирішувати це болюче питання чиновники – далі в сюжеті. За кошти, які виділені державою на цей рік для закупівлі збройної військової техніки, ми очікуємо отримати до кінця року 145 зразків, основних зразків збройної військової техніки. Це літаки, гелікоптери, броньовані машини, таке інше. Більше 500 зразків стрілецької зброї. Я підкреслюю, це новітні зразки стрілецької зброї вітчизняної розробки. Це біля 2000 приладів спостереження, прицілювання. І в основному це прилади, які використовують тепловізійні принципи визначення цілі. І близько 200 засобів зв'язку та навігації. Технологічний цикл виготовлення сучасного літака, чи радіолокаційної станції, чи броньованої машини складає від 6 до 8 місяців. В інколих випадках цей термін складає 10, 12, 14 місяців. Тому, звісно, очікувати, що після виділення державою грошей на наступний день в військах з'являться новітні зразки техніки, мабуть, недоцільно. В рядах антитерористичної операції воюють 9 новітніх танків «Булат», які були поставлені в цьому році, 2 модернізованих літака «Су-25», протитанкові ракетні комплекси, нові гелікоптери – це все те, що вже поставлено в цьому році за гроші, які в цьому році виділила держава. З 1 серпня постачання бронежилетів відбувається, якщо це можна назвати покращеним видом, тобто це захист пахової зони, воротникової зони і захист бронепластинами бокової частини тулуба з одної і з другої сторони. Значно збільшений обсяг кевларового пакету, це захист насамперед від легкої стрілецької зброї і від осколків. Третя хвиля мобілізації завершена. На військовому полігоні Житомирщини призвані на службу активно поновлюють свої знання, які отримали ще під час строкової. Щойно завершиться тренування, чоловіки вирушать на схід – захищати батьківщину. Ще місяць тому вони навіть не знали, що таке війна, і бачили її лише з екранів телевізорів. Сьогодні у камуфляжах вітчизняного виробництва з автоматами та гранатометами на Житомирському полігоні вони готуються до реальних бойових дій.
У кожного із них окрема історія. Хтось вже проходив службу у Збройних силах України або інших силових структурах. А хтось був звичайним працівником на будівництві чи у ресторані, і зброї ніколи навіть не бачив. Та ось уже майже місяць, як цих чоловіків мобілізували у військо. Нині вони проходять первинну підготовку на базі 95-ї окремої аеромобільної бригади. І вже тактика, підготовка не ведеться по штампам Совєтського Союзу. А тактика вже отрабатывается, і підготовка військовослужащих вооружених сил вже проводиться по тим примерам, які ми маємо в даному випадку на Востокі. Тобто, вот этого вот унижения, которое ви всі знаєте, да, бойцов, то есть подвиги бойцов, которые совершают, да. То есть, и опять же, что касается освобождения городов, противодействия противнику. То есть уже исходится из того опыта, который здесь, скажем так, получили люди 95-й бригады. Основна увага – вивченню озброєння. Щодня новоспечені військовики практикуються у виконанні стріл з автомата, гранатомета. Не менш важливим є знання тактики ведення бою. Головними завданнями підрозділів є зачистка звільнених міст та визволення заручників. Як залишити живим та виконати завдання у таких умовах, і ці навчають інструктори, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Як кажуть самі мобілізовані, проблем з отриманням необхідного обмундирування та озброєння тут не виникало. Вже в перший день кожен з них отримав камуфляж вітчизняного зразка, а наступного дня – зброю та гранатомет. Незважаючи на посаду кулеметник та чередист, нині кожен повинен мати при собі ручний протитанковий гранатомет, адже ворог активно використовує важку техніку, і боєць має бути готовий дати її відсіч. Звісно, навчають, бо в час стрільби там підкидають взрив пакети, щоб бути готовими до стрільби. Йдемо на тренувальні там. Все підчати підготовляє, тому що це в будь-який момент може вискочити враг, там треба бути готовим до всього. Всі завдання тут виконують в умовах максимально наближених до бойових. Як каже командир батальйону мобілізованих, працювати доводиться по 20 годин на день. Все це робиться для того, аби вміти зберегти власне життя. І ці навички стануть у пригоді, адже вже незабаром цей батальйон відправиться на передову. Замість дитячих садків – підвали, замість сміху – сльози. Словосполучення «діти війни» ще півроку тому сприймалося по-іншому. Кожен уявляв собі людей похилого віку і аж ніяк не наших маленьких співгромадян, які мешкали донедавна на сході України. Як змінилося життя дітей, які бачили війну на власні очі – дивіться далі. Я желаю воєнних, щоб швидше війна закінчилася. Щоб було все добре. Там остався мій папа і бабуся. Я волнуюся через свого папу, який теж знаходиться в АТО. Я дійсно хочу, щоб Україна виграла. Погожий день, мальовничі краєвиди, затишна та спокійна атмосфера. Таким запам'ятається дітям цей день. А ще недавно вони жили зовсім в іншій реальності. У породженому війною світі дитяче бажання мати нову іграшку чи поїхати на море змінилося мріями про рідну домівку та мир. По всьому місту були блокпости, тобто люди з автоматами, нічні перестрілки, взриви і так далі. 16-річний Микита виїхав зі Слов'янська разом з усією родиною. Каже, змушені були залишити майже усі речі, квартиру, власний бізнес. Нині облаштувалися під Києвом. Тут Микиті краще. Тут про страшні події легше забути. Стараюся об этом не думать, отвлекать свои мысли постоянно, где-то там работать, что-то делать, там, то есть не сидеть на месте, чтобы не оставаться наедине с мыслями. Микита впевнений, ті, хто воюють на Сході за Росію, ніколи не були в європейських країнах.
Я же достаточно поездил по разным странам, видел уровень жизни тот и русский, то есть стран Евросоюза, конкретно там Германии, возьмем ее, и России. То есть я был и там, и уровень жизни отличается сильно. И быть за страну, которая живет хуже, неразумно по мне. Ці дівчата теж приїхали зі Слов'янська. Вулиця, на якій вони жили, повністю зруйнована. А от їхній будинок – єдиний, що вцілів. Ми просто дуже молились додому, і у нас тільки там два вікна випали. Позбавлені рідної домівки, близьких і друзів, діти переживають величезний стрес. Тому для них влаштовують подібні заходи, аби розрадити і показати, їхні сім'ї не залишаться наодинці зі своїми проблемами. Эти дети реально попадали под артобстрел, под бомбежку. У некоторых были разрушены квартиры на их глазах. Они видели людей в форме, людей с оружием, которых видели только по телевизору. Психоаналитик Ніна Кокойло каже, аби спогади про війну не зашкодили психічному здоров'ю дитини, у жодному разі не можна вдавати, що нічого не трапилось, і замовчувати болючу тему. Надо дать возможность горевать. Плакать, выражать свои эмоции. Если ребенок будет плакать, это намного лучше, чем если он будет уходить в себя и замыкаться в своем каком-то депрессивном мире, полном ужаса и отчаяния. Об этом обязательно нужно говорить с детьми, не бояться говорить. Не слід сподіватися на те, що діти із часом все забудуть, наголошує фахівець. Кажется, он маленький, он забудет, он ничего не вспомнит. На самом деле это все помнится. Ми знайшли людину, яка на власному досвіді переконалася у правдивості цих слів. Ганна Олексіївна старша за наших маленьких героїв на 70 років і теж є дитиною війни. 22 червня 1941-го вона пам'ятає досі, хоча тоді їй було лише 8. Ми діти прийшли з дитячих садів. И увидели эту картину и не могли понять, а что же случилось, потому что почему так люди рыдают, почему они такие перепуганные. А потом пришла мама с работы и все мне объяснила. Ну и следующую ночь, конечно, я уже не спала, потому что бомбили. Відтоді, розповідає Ганна Олексіївна, доводилось ночувати у бомбосховищі та економити харчі. Але діти не скаржились, сподіваючись, що вже зовсім скоро радянські солдати здолають ворога. Мимо двора все время ж йдуть наші солдати. Молоді, причому такі. Я тепер вспоминаю, мені їх жалко до сліз. І вони йдуть мовчки, тільки дивляться на двір. Їм стидно було просити, а ми з сестрою стоїмо і говоримо: «Дядя, кушати хочеш?» Он или несколько їх: «Хочу». Тільки ж ми по-українськи говорили: «Так заходьте». І вони заходили во двор. У неї на очах помирали люди. Дорогою до школи, яку гітлерівці дозволили відкрити за умови, що діти вивчатимуть німецьку, доводилось ледь не переступати через обгорілі тіла. Увиділи чорний дим і крики людей услышали. А потім ми узнали, що німці, значить, заходили перед утром. Каждую хату с автомата строчили и поджигали каждый дом. И люди, кто не погибал, ну, кого не застрелили, они же спасались как-то, выползали из хаты и кричали. Это было жутко. Так минуло 4 роки. І момент, коли воїни-переможці заходили в місто, Ганна Олексіївна і досі згадує зі сльозами. Ну, ми і так зустрічали, потім, коли вийшли, побачили, ми, я не знаю, ми, це ж був кінець літа, ми всі зривали квіти і ходили з букетами. У 45-му – квіти, а в 2014-му – медалі. Так сучасна дітвора готується до нової перемоги. У мене тут благодарність за відвагу, флаг України, пшениця, і з іншої сторони цвіточок і написано «Мова слюбі».
У дітей, які відпочивають у таборі родовій Січ, організованому звичайними українцями, такі ж мрії, як і колись у Ганни Олексіївни. Відсвяткувати перемогу, повернутися додому, ходити, як і раніше, до школи, спокійно гуляти на подвір'ї і не боятися, що пролунають постріли або ж вибухне сусідній будинок. От тільки уявлення про справжнього героя у них суттєво змінилося. Я желаю воєнних, щоб швидше війна закінчилась, щоб вони не прятались за другими, які хочуть воювати, а теж воювали. Щоб більше не боліли ці воєнні, які були на війні. Просто зараз больниці всі воєнні сидять. І не хочеться, щоб вони там сиділи. Любов к Україні, от, а вот это, что они выиграли, типа, ура, мы выиграли, все, весело, типа, я сделала такой смайлик. Я делаю военным, чтобы им, военным медали, чтобы им подбаривать дух, чтобы быстрее эта война закончилась, чтобы они переосиливали себя, чтобы не думать, что я боюсь, а чтобы они точно знали, если я здесь, то я должен защищать свою родину. До речі, батько Лізи на східних кордонах. Дівчинка за нього дуже непокоїться. Щоб поскорее приїхав к нам, ну хоча б на недельку или на дві. Я за ним дуже скучаю, вже не бачили його дуже довго. Політики обіцяють грошові компенсації сім'ям загиблих у зоні ведення бойових дій. Та чи потрібно це дітям, які можуть залишитися без батьків? Чи допоможуть розваги у дитячих таборах повернути їм дитинство? Навряд чи. Війна залишає страшний слід. І в першу чергу в дитячих серцях. Герої повертаються додому. До рідного Очакова прибув підрозділ військовослужбовців морського центру спецпризначення ВМС. Вони тривалий час виконували бойові завдання на сході України. Як містяни зустрічали військових, бачили наші кореспонденти. Приготування урочистої зустрічі військовослужбовців, що захищають нашу державу та український народ на сході України від бандитів та найманців сусідньої держави, розпочалися за кілька годин до прибуття підрозділу на місце постійної дислокації. Дитячі малюнки, національна символіка, квіти та навіть оркестр Очаківського гарнізону – все це свідчило, що цих хоробрих чоловіків тут дуже чекають. Та люблять. Я прийшла зустрічати отчима і його друзів, і всіх наших ребят місцевих, очаковських, немісцевих, приїжджих, наших героїв. На зустріч учасників антитерористичної операції вийшло чи не все місто. Військовослужбовці частини, матері, дружини, діти, родичі, друзі, школярі та прості мешканці Очакова з плакатами, жовто-блакитними кульками та прапорцями в руках створили урочисту та радісну атмосферу, щоб підтримати та зігріти душі вояків, які повернулися з війни. Жорстокої і цинічної. І ось вони. Машини з державними прапорами та прапорами Військово-морських сил України під'їхали до воріт морського центру спецпризначення. Зі сльозами на очах та аплодисментами люди скандують «Герої! Дякуємо та слава Україні! Обійми, радість та щастя, що повернулися, повернулися живі». Військових зустрічають з хлібом сіллю, дарують квіти, обнімають та цілують, адже за їхнє життя, їхню долю молилася вся Україна. Та повернулися, на жаль, не всі. Горе та смуток прийшли до багатьох сімей. Загинули кращі сини українського народу, які, жертвуючи своїм життям, відстоювали волю, незалежність та цілісність нашої держави. Загинув в бою і командир морського центру спецпризначення капітан другого рангу Олексій Зінченко. Підрозділ військовослужбовців морського центру спеціального призначення Військово-морських сил Збройних сил України підтримали і волонтери Миколаївщини. В рамках Всеукраїнського волонтерського народного руху перший народний десантний батальйон було створено проект «Морські котики», який збирав кошти на потребу підрозділу. Підрозділення нуждається в модернізації, в активній модернізації. В перші дні наступної тижні буде передано два автомобіля «Джип», потому что спецподразделение, выполняющее специфические задачи, которые связаны с вылазками в тыл врага,
должны сопровождаться наличием гражданских, мощных, надежных машин, которые бы обеспечили выполнение задачи. Идет также доукомплектация оборудования средствами технической защиты, видеоконтроля, приборами ночного видения. Все потихоньку, планомерно, по мере поступления денег на счета проекта «Морские котики» заказывается, приобретается и передается как в расположение части, так и от потребности возится и возилась непосредственно в зону проведения антитеррористической операции. Підтримати українських вояків та подякувати спецпризначенцям за самовіддану службу українському народові прийшли і школярі очаківських шкіл, які для такого урочистого випадку одягли найкраще своє вбрання – вишиванки. Вже в цьому юному віці вони розуміють, наскільки сильно потрібно любити свою державу, свій народ, аби за неї віддати життя. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде ніколи в житті. Чи можна малому забути ту пісню, що мати співала, коли засинав? Чи можна забути ту стежку до хати, що босим колись протоптав? А на сьогодні це всі новини. Найсвіжішу інформацію черпайте з наших сторінок у соціальних мережах. Бережіть себе! Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.